І продовжуємо тему новітніх технологій в Ужгороді. Прикордонники затримали трьох закарпатців, які намагалися переправити цигарки до Словаччини квадрокоптером. Одного чоловіка затримали неподалік словацького кордону із пристроєм нічного бачення та радіостанцією. Інших двох біля приватного помешкання, де було місце зльоту і посадки безпілотника. У чоловіків знайшли пульт управління 3,5 тисячі пачок цигарок і мобільний телефон для листування зі словацьким напарником.